Не Черкаської міської ради Олександра Давиденка знову звинувачують у протиправних діях та викраденні майна. Ду, пользуясь своїм служебним положенням, Давиденко украл ночью подло и нагло павильоны вместе с товаром на 150 тысяч гривен. Товар полностью пропал, разворован, не нанесен ущерб. И на данный момент открыты два криминальных производства. Затягиваются эти дела, ничего по ним не делается. И Давиденко ходит, ни в чем не бывало, и занимают свою дом. Особисто приймав участь у викраденні моєго майна. Тобто 14 тимчасових споруд в місті Черка. Ох і нелегка ж робота у Олександра Григоровича. Місто, в котрому розростається стихійна торгівля, більшість кіосків не мають належно оформлених документів, от і доводиться всіх перевіряти. Вже неодноразово власникам кіосків навмисно не продовжували договори оренди земельних ділянок. Потім кіоск демонтували, а на звільнене місце ставили інший. Десь убрали лору. Одному підприємцю не можна. Второму поставили тут же буквально через полчаса. Так намагались вчинити і ось з цією торгівельною точкою в самісінькому центрі міста. Чиновник Черкаського горсовета Давиденко Олександр Григорій прибув на дане місце з ціллю демонтувати кіоск з преси. Все это происходило абсолютно незаконным образом, так как решения суда на демонтаж данного киоска у него не было. С собой он привел неустановленных людей, которые варварским образом пробрались на киоск и отрезали электричество. По данному факту нами было написано заявление в милицию. Нам пришлось восстанавливать все за свой счет, естественно. Об'єктивності заради запитуємо у Олександра Григоровича, чим він керувався, намагаючись демонтувати. Чому? Чому намагались? Чому намагались? Вся сітка от і до є незаконна. Угу. Багато років, з 9-го року в них договорів жодних немає. З 9-го року, 10-й, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й, уже йде 7-й рік, коли Ніна Мальована не платить податки. Ми исправно ежегодно платимо за дану землю. А от чиновника міської ради Ніна Мальована вважає злочинцем. Дійства Давиденка носили незаконный характер, он обязан отвечать по закону, и чиновник, который нарушает законы Украины, автоматически становится преступником. То есть я считаю, что это абсолютно непорядочно и так не должно быть. Обурює підприємців і те, що дружина Олександра Давиденка, Тетяна Давиденко, є співзасновником торгової мережі «Пивас». В той час, коли Олександр Григорович завзято бореться з продажем алкоголю. Нема проблем, можу показати кожен об'єкт, кожен документ на кожен об'єкт, дружина – директор підприємства, законно платяться податки. Там я покажу всі наявні документи, і вони будуть, повірте, дуже-дуже красиві, правильні, чіткі. Сюди приходив і начальник муніципальної спілки Олександр Григорович, і його підчинені, тобто неоднократно були штрафи, які-то нам приходилось платити, які-то все-таки ми оспарювали в суді. Я би хотів, щоб, якщо в місті щось убирається або штрафується, то це було не виборочно. Невирішена проблема з розміщенням тимчасових споруд в Черкасах триватиме і надалі. Підприємці звертаються до прокуратури та міського голови Анатолія Бондаренка. Я звертаюся офіційно к прокурору області, прокурору міста, к нашому меру Анатолію Васильовичу Бондаренко, щоб зайнялися цим суб'єктом, який помимо того, що ворує із міського бюджету, так этот чиновник позарился на собственность предпринимателей нашего города. Самого ж Олександра Давиденка подібними заявами, як бачимо, не здивувати. Давиденко негодяй? Ну окей, Давиденко негодяй, що з того? Давиденко негодяй!